Вітаю ток-шоу «Ми» на каналі Кіровоград. З вами я, Дмитро Кобець. Кожен з нас знайомий з ситуацією, коли з різних причин раптово залишається без мобільного телефону. Нічого говорити, почуваєшся як без рук. Фактично, до зручності людина звикає дуже швидко, тим паче, що повсякденні сервіси теж використовують послуги мобільної мережі. Це і банкомати, і платіжні системи, і охорона. Зовсім інше ставлення населення до антен стільникового зв'язку. Їх бояться, їх вважають повільними вбивцями. Чи насправді за комфорт ми розплачуємося найдорожчим – здоров'ям? І як можна вирішити питання з найкращим результатом для всіх сторін конфлікту? Про все це сьогодні у програмі «Ми». Ми працюємо у прямому ефірі і запрошуємо глядачів приєднатися до обговорення та висловлювати свої коментарі за телефоном 240253, а також на нашій сторінці у мережі Facebook. Ну а зараз до вашої уваги сюжет про історію протистояння жителів Новомиколаївки і одного із операторів мобільного зв'язку. Перший мітинг проти встановлення мобільної вишки жителі мікрорайону Новомиколаївки провели у серпні минулого року. Тоді на території орендованого магазину на розі вулиць Варшавська та Індустріальна без згоди місцевих мешканців розпочалось будівництво вежі. Для себе таке сусідство люди вважають небезпечним. На звернення і протести людей мобільний оператор не реагував. Он там дві і тут одна. Ну разве це так можна? Ну разве це можна так обкружити повністю? Дітська больниця, жінки народжують діток і взяти так нас, отако взяти окружити. Наступними вийшли на протест мешканці вулиці Калужська. Тут почали зводити мобільну вишку прямо у приміщенні шиномонтажки. Розрішення ніхто не спрашував, не согласовував з людьми. Люди самі просто узнали об этом і виділи, що таке от робиться. Чому забудовники не врахували думку місцевих, не розуміє і Оксана Міліна. Є розпорядження міського голови від 11-го року. Про те, що на багатоповерхівках враховується думка мешканців в обов'язковому порядку, якщо хочуть робити на покрівлях або в підвалах будинків. На приватному секторі – думка мешканців приватного сектору квартального комітету. Якістю зв'язку в цьому районі люди задоволені. Найбільше переймаються не через випромінення, а через те, що вежа будується без жодних опор та розтяжок, і вона може впасти. Тут нету 30 метрів до літньої кухні до моєї. Пойдемте, поміряємо. Це діло не в тому. 17 метрів. А в чому діло, блін? У мене ребенку полгода. І ви мені строїте тут гадость. Тут стравіться. Мобільний оператор же стоїть на своєму. Необхідно пам'ятати, що ми встановлюємо базову станцію не тому, що нам нікуди подіти 50-100 тисяч доларів, а це робиться на вимогу людей. І тому в даному випадку вимоги декількох людей демонтувати базову станцію суперечить навіть інтересам не оператора, а декількох тисяч абонентів, які вимагають від нас забезпечити мобільний зв'язок в цьому районі. У міськраді тоді підтримали позицію мешканців мікрорайону. Кажуть, навіть знайшли порушення в укладенні договору оренди на земельну ділянку. Та результатів це теж не дало. Будівництво продовжилось. Нами було створено умови попередження цього. Була проведена депутатська комісія, яка рекомендувала, вимогливо рекомендувала, керівництво МТС Україна відмовитись від цього рішення. Наступний протест активісти організували вже цього тижня. Люди обурились після того, як надійшла офіційна відповідь з прокуратури. В ній зазначено, що на Новомиколаївці вежу зведено з порушенням земельного законодавства. Мобільний оператор ці дані заперечує. На базову станцію по вулиці Індустріальна у нас є повний пакет документів, який необхідний для встановлення обладнання на законних засадах. Ми готові їх надати. Та копії документів ми не побачили. Тим часом жителі мікрорайону організували спалення мобільної вежі зі стартових пакетів. На організовану пожежу зібралося до півсотні місцевих мешканців. Жоден із представників компанії МТС до пікетувальників не приїхав. От, власне, така ситуація на Новомиколаївці із встановленням вежі мобільного зв'язку. Я представлю вам учасників програми, назву їх учасників програми. Віктор Іванов, начальник спецінспекції з питань благоустрою Кіровоградського міськвиконкому. Добрий вечір. Олександр Шамардін, депутат Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Роман Бойко, член ініціативної групи «Кіровоград – наше рідне місто», організатор акції протесту жителів мікрорайону. Добрий вечір. Юлія Соколова, мешканка району Новомиколаївки. Добрий вечір вам. Ігор Катрановка. Катранівка, вибачте. Ігор Паракін, юрист, що супроводжує цю справу, наскільки я розумію, так, помічник народного депутата України Андрія Табалова. І Андрій Гардашніков, лікар-онколог. Добрий вечір. Добрий вечір.
мешканці району Новомиколаївки і Катранівки, я так розумію. Дякую, що прийшли. Теж маєте слово, мікрофон біля вас. Будете мати бажання, будь ласка, вислухаємо і вас теж. Давайте почнемо ось із чого. Про шкідливість чи нешкідливість веж мобільного зв'язку, я думаю, що в світі точаться просто дуже жаркі дискусії. Тим не менше, перше питання Андрію Гардашніку. Власне, ось ми тут, у Кіровограді, ви в цій студії. Ваше слово як фахівця. Ну, я не можу бути істо не в останній інстанції, і питання дійсно дуже суперечливе і складне. Однак є думка Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вона каже, на сьогоднішній день є висновок з червня 2011 року, що немає такого дослідження, яке б довело шкідливий вплив ось цих базових станцій на здоров'я людини. Справа в тому, що ми дуже заляканий народ, ми боїмося дуже багато чого, і не тільки мобільного зв'язку. І нас це, мабуть, не переконає. Є дуже багато окремих думок окремих науковців, але ось офіційна точка зору Всесвітньої охорони, Всесвітньої організації, вона є. Категорично стверджувати, що шкідливість є, ми не можемо. Принаймні, оперуючи офіційним джерелом, якщо це Всесвітня організація охорони здоров'я. Мене цікавить тоді позиція як мешканців, так і тих людей, які супроводжували цю акцію і ставали на бік мешканців. Давайте з мешканців спочатку. Проти чому? Знаєте, я просто хочу, толерантно говорю, чому ви проти? Тому що, знаєте, в українців є така здатність, така схильність. Проти, тому що проти. От, знаєте, хай, як там у сусіда і корову, про корову, да, сусідську, хай у корова, у мене там порося здохне, аби у сусіда корова, да? Іншими словами, чому ви проти? От чому проти? Ну, я вам скажу так, в нашому районі, районі Катрановки, ведеться строительство, в приміщенні прямо на монтажній майстерській. А я прям сусідка, яка живе за стіною, теж на монтажній 17 метрів, так, нарахували, чи менше навіть? Менше, навіть менше. Ну, грубо говоря, 17 метрів, у мене там два приміщення жилих, одна літня кухня і дом частний. До дому 22 метри, до літньої кухні 15 метрів. От. Я проти, тому що ведеться строительство. Шиномонтажна мастерська, взагалі, це було раніше овочний ларьок. От. Вона построєна на місці, де раніше була свалка мусора. Тобто там земля навозилась. Да. Тобто, і це місце, це там така насип, іскусственна, воно постійно как бы, сіжає, ця горка. І ми самі своїми силами, з мужем, там, з дідушкою, строїмо, постійно укріпляємо как бы, эту землю, щоб вона не їхала в нашу сторону. Тобто, как бы, це насип там така йде. Ви вважаєте, що це шкідливо? Ми ще поговоримо про нюанси. Знаете, я більше проти за того, що... Как я сказати? Значить, строительство буде таке, ведеться, вишка буде 30-метрова, да? Я боюсь, что эта вышка просто в любой момент может упасть на территорию моего дома. Там, и я говорю только о своем доме, да? А соседка, которая возле меня живет, то есть с правой стороны, там к нее помещение еще меньше, то есть метров конкретно. Мне цікава думка мешканців. Вважає хтось з вас, що це шкідливо? Якщо так, то чому? Я хочу спросить у доктора. Я спрашивал уже в подсобке. Спрошу еще раз. Доктор, вы знаете прекрасно о том, что, допустим, один препарат сам по себе может быть прекрасным лечебным средством и не оказывать никакого вредного воздействия. Но в комплексе с несколькими другими препаратами он может оказаться ядом. Правильно? Вы это прекрасно знаете. Я прокомментирую. Значит, меня интересуют такие, вы безапелляционно говорите о данных Всемирной организации здравоохранения. А скажите мне такую историю. Проводились ли исследования о совместном воздействии, допустим, электромагнитного излучения, которое выдает эта вышка, плюс, допустим, космического излучения, плюс, допустим, солнечного излучения, плюс того излучения, которое у нас здесь под ногами, я имею в виду наш урановый фон. Проводились ли такие исследования? И как такой коктейль из этих 3-4 воздействий будет действовать на наш организм? Я Спасибо. Правильно розумію, що ви просто вважаєте чи передбачаєте, що це може бути шкідливим, але я уверен, що це буде. Ні, ну знаєте, що це буде в комплексі. Це ваше переконання, це ваше право. Але ви не можете сказати, що как и доктор. И я знаю прекрасно о том, что, допустим, медсестра, которая работает в физиотерапевтическом кабинете, она получает 15% плюс дополнение к отпуску.
который работает с... А выпроминивание там одинаковое? Похоже. Близкое. Стоп. Очень близкое. Ні, ну давайте так. Ми з вами обговорювалися дійсно до передачі. Для того, щоб казати, яке там випромінювання, його треба ж рахувати. Ви зараз заявляєте, як якраз не безапеляційно. Я дізнався про висновок Всесвітньої організації охорони здоров'я, і не було безапеляційної подачі. Я сказав, що це питання суперечливе, і є окремі думки. А ось стосовно того, що це однакові випромінювання, для того, щоб так стверджувати, треба переміряти. Стосовно того, чи були дослідження, ви розумієте, що я як лікар-онколог, як рядовий лікар, не можу вам зараз стверджувати про всі дослідження, які проводилися за цією темою. Я не знаю, звісно. Я боюся, що решта лікарів Кіровоградщини також мало обізнана в цьому питанні. Але це можна спровокувати. Давайте створити ініціативну групу, наскільки я розумію. Да? Давайте рахувати, давайте досліджувати, як поєднується сонячна радіація, природна будемо радіація. Будемо першими в світі, мабуть, якщо ми... Ну, чому би ні? Ми будемо штовхати науку в цьому напрямку, це дуже добре. Питання до Ігоря. Скажіть, будь ласка, ви супроводжуєте цю справу як юрист. Коли ви, ну, я не знаю, оформлювали документи, я так скажу, приблизно, ну, юридичною мовою, були якісь дані щодо шкідливого впливу на здоров'я, крім крім інформації про незаконне встановлення? Скажімо так, санепідемстанція ніяких даних не дала. Взагалі. Хоча повинна була давати. Це її прямий обов'язок. Взагалі в справі є дані про те, що вежа може шкодити? Ні, нема. В справі даних таких нема. Вони відсутні. А Томар, якось їх отримати, я перепрошую, можна? Чи воно шкодить здоров'ю? Розумієте, ми зараз всі говоримо про припущення. Да? Кожен там собі впевнений, чи воно шкодить, чи не шкодить. Якщо впевнена людина, її вже не переконаєш. І, до речі, цікаво, що Романе, ми маємо... будь ласка, ви скажіть, ви організовували людей. Яке головне джерело натхнення ви відчували, коли робили це? Заради чого? Ну, що рухало вам? Знаєте, можливо, це там буде якось грубо звучати, але... Чому не запитали в сусідів? Це перше. Так, звісно, є деякі здогадки про можливу шкідливість. І, в принципі, багатьох мешканців якраз саме цей фактор збурював. Але коли мова зайшла про якусь інформаційну кампанію чи якесь пояснення, то вона не проводилась, це по-перше. По-друге, основним фактором, яке збурило населення до акції протесту, це була нахабність компанії оператора мобільного зв'язку. А в чому виявлялася ця нахабність? Нахабність виявлялася в тому, що коли були перші спроби ще в серпні місяці встановити цю вишку, і тільки завдяки зверненню на той момент до Андрія Табалова було припинено будівництво, одразу після виборів, коли нібито всі заспокоїлися з цього приводу, одразу на другий день, в понеділок, 30 жовтня, розпочалися будівельні роботи на території, де на Новомиколаївці, на розі вулиць Варшавської індустріальної, розпочалися будівельні роботи під шумок, що зараз, поки там розбираються в субодах, хто до чого, ми зведемо цю вишку. Населення вийшло, і населення не дало. І потім, коли вже о 5 годині ранку знову приїхав кран, який почав будувати, і прямо мені додому о 5 телефонували і казали, боже, почалось будівництво. Чому о 5 ранку, чому в зимовий період, в мороз, почалося... Це інше питання, будемо зараз розбиратися. У нас є, здається, телефонний дзвінок, якщо не помиляюсь, ми слухаємо вас. Алло. Так, я так думаю, що дзвінка вже немає. Телефонуйте ще. Марку, можна? Якщо ми питати будемо у населення... Ні, про що й мова? Я питаю, якими даними оперує населення, якими даними оперують організатори. Ось дивіться, Дмитре, сказали, що не спитали дозволу у населення збудувати. Да? Мені цікаво, якщо ми будемо за кожну вежу, за кожне там будівництво питати... Ви вириваєте моє наступне питання до пана Іванова. Отже, якими даними мають... Не даними, які документи мають надати... ініціатори встановлення вежі мобільного зв'язку до Кіровоградської міської ради. Я так розумію, що вежа не одна у Кіровограді, до речі, цікаво, скільки її взагалі. Але проблема виникла саме зараз, саме з цією вежею. Питання чому? Я ці документи бачив.
Действительно, там никакого пакета документов нету. А есть декларации, вот, мобильной связи, это Украины, киевская. И есть согласование с инспекцией Державного архитектурно-будивельного контроля, которая эта инспекция противопоставила себя в направлении территориальной громады. Если положение инспекции это не сделало, мы этот вопрос здесь не обсуждали. Ну, теперь вопрос стоит, есть ли какие-то исследования, связанные вредностью вот этой станции. Я скажу, на Украине таких исследований нет. На Украине их штампуют вот эти вот антенны 30-метровые одну за одной. Но исследования проводят, мы здесь штампуем, а исследования провели канадские исследования. И пришли к заключению, что данные антенны способствуют злокачественной опухоли у людей. Дальше, шведские, вот. Заболевания, раковые заболевания мозга. Американские ученые. Виктор Анатольевич, якщо Виктор Анатольевич, ваші слова або спростує, або підтвердить наш телефонний дзвінок. Давайте послухаємо глядача. Алло. Та що ж нам сьогодні не щастить так? Добре. Що сказали японці, я завершаю. Люди, живучі рядом з цією вишкою, стали жалуватися на головні болі, звон в ушах, повищення давлення, уровня сахара в крові. Вот выводы ученых. Я бачу лише одну конкретику, підвищення цукру в крові, все, більше я нічого не бачу. Шановне товариство, для того, щоб казати, що японці кажуть, японці всі разом не висловлювалися. Тобто, якщо є мова про конкретні інститути, про конкретних учених, науковців, я перепрошую, можливо, те, що в Україні не проводилося таких досліджень, це неправда. Справа в тому, що не проводилося те, що запитав колега, не проводилося поєднано сонячної радіації і так далі. Є дослідження, ті, що я казав, ініційовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Є навіть наказ з розробленими чинниками і нормами, нормативами, які може бути опромінення і електромагнітні поля в Україні. І це все декларується, і це все є в наказах Міністерства охорони здоров'я. І, до речі, вимоги стосовно безпеки, стосовно опромінення, вони є в Європі найжорсткішими саме в Україні. Я просто здивувався, ось є гранично допустимі рівні електромагнітного випромінювання. В Україні це 2,5 мікроватт на квадратний сантиметр, в Росії та Угорщині 10, проти наших 2,5, і в Скандинавії 100. Тобто в нас це, в принципі, є. І є Укрчастотний нагляд, який має, в принципі, контролювати. Інша справа, я не знаю, чи воно контролює так, як треба. І чи є заміри. Да? Олександр Сергійович, питання до вас. Ви бачите перспективу розгляду цієї справи, якщо ми дивимося на вірогідну шкоду для здоров'я людей? Бачите, вірогідну шкоду. Яким чином варто розглядати цю справу, а потім до нюансів все ж таки, яким чином ця вежа виникла, чому питання тільки зараз? Будь ласка. Ну, я хочу сказати то, що чому вопрос вообще возник, это тому, що люди, жителі мікрорайону, обратились ко мне, 1000 подписей було і обратились ко мне для того, щоб розібратися в этой ситуації. Після этого, значит, я організував встречу с Александром Дмитриевичем Сайенсусом, с Дзядухом Василием Семеновичем, для того, чтобы представители МТС приехали и объяснили ситуацию, какие у них планы на будивництво этих вышек. Значит, мы пообщались, была встреча у нас на микрорайоне с мешканцами, было около 300 человек. И с моей стороны была просьба к представителям МТС, чтобы приостановить строительство этой вышки до того, пока мы не разберемся в ситуации, можно строить, нельзя строить, для того, чтобы есть инстанции, которые могут правомерно нам ответить. Да, мы есть, допустим, в том, в чем мы разбираемся, в чем-то мы не разбираемся. Вот мы должны были дождаться, чтобы у нас были ответы, есть ли у них правовые документы на то, чтобы строить эту вышку. Я так розумію, що відповідей ви... Я вам скажу то, що найголовніший результат, той, який зараз є, значить, на Калужській, на даний момент, от, представителі МТС мені прислали, Дзядуху прислали Василю Нісимовичу письмо, о тому, що на даний момент
приостановлено строительство по Калужской. Это уже есть результат, я считаю, да? То, что представители МТС пошли на то, чтобы... То это ваша выжа, да? Так? Это на Калужской. Да, это на Калужской, да. А я являюсь депутатом городского совета по 6-му округу. Округ это Катрановка-Кущевка. И то, что, чтобы урегулировать вопросы с жителями микрорайона, и что еще не написали, что для того и с пиз-инспекцией. И только когда мы уже решим все вопросы, тогда будет продолжаться строительство, не будет, это уже будет. Ви знаєте, ми зв'язувалися з представниками МТС, так ви, до речі, бачили всі офіційні відповіді МТС і сюжеті. У нас є телефонна розмова записана, зараз ми її слухати не будемо. Питання ось у чому. Ключовий момент. Всі вежі сертифіковані в Україні. Більше того, вони, мабуть, сертифіковані в світі. Всі вежі, я не знаю, ну, рівень їх випромінювання відомий. Це однозначно. Тому тут, я думаю, перспективи немає. Мене цікавить інше питання. Чому ця проблема виникла сьогодні? Чому раніше мешканці не протестували? Чому раніше не виходили? Чи це просто дійсно сталося в перший раз, прецедент от такий виник і все? Проблема не в тому, якісно це чи не якісно, це шкідливе для здоров'я чи не шкідливе. Проблема в іншому. Проблема в тому, що підрядна організація, яка взяла на себе зобов'язання будувати цю станцію, пішли обманним шляхом по відношенню до мешканців. Розумієте? І, наприклад, якщо мобільний телефон, як кажуть, він шкідливіший, ніж ці базові станції, або мікрохвильова піч та сама, вона шкідлива, це є наш осознаний вибір. Ми розуміємо, що воно нам шкідливе для здоров'я, але воно нам необхідне в побуті. І ми його обираємо. В даному випадку будівництво базових станцій пішло трішечки, можна сказати, обманним путем. Безпосередньо ті, хто будують, вони... Наприклад, нас на Катрановці мешканцям сказали, що там будуть шиномонтажки, скати ховати. Розумієте? Якби вони прийшли одразу, наприклад, як на Катрановці, вони прийшли до мешканців, почули їх і дали відповідь, був результат. Люди звернулися до депутата, люди звернулися до міської влади, до обласної адміністрації, люди звернулися безпосередньо до представників МТС в їхню дирекцію і отримали результат. Розумієте? Просто, напевне, це всього-навсього нав'язування. Аби цього не було, аби вони прийшли так, як вони прийшли на Калузьку, можливо, було порозуміння. Дві проблеми. Перша – це не узгоджено з мешканцями, і друга проблема – це не узгоджено на офіційному законодавчому, на дозвільному рівні. Це спецінспекція, будь ласка. Я хочу немножко поправити Оксану Валентину о тому, що не обманним путем, а то, що в першу чергу треба задавати вопрос власнику, тот, який... в аренду сдавал это помещение или этот земельный участок. Вот ему надо в первую очередь задавать вопрос. Потом уже, естественно, смотреть о том, что как согласован вопрос с мешканцами, да, именно представителями МТС. Если бы они, я им говорил о том, что если бы вы попросили, чтобы мы организовали вам встречу, мы встретились с жителями микрорайона, вы рассказали о своих планах, о том, что мы хотим построить вышку, да, какая-то вышка, для того, чтобы вы послушали мнение жителей микрорайона. Все было бы всем по-другому. В данный момент сейчас пресс, это, я вам еще раз повторяю, что есть результат, в том, что приостановлено строительство. Это благодаря тому, что есть связь с жителями микрорайона. Вы говорите, почему раньше такого не было? Потому что жители микрорайона не обращали внимания на эти вышки, да, в данный момент. И меньше общались там с депутатами, да, вот, может быть, это не такая была, да, связь. Сейчас, да, у нас более такая... плотная связь, более чаще общаются все жители Кировограда с представителями. Депутаты реагуют, будем говорить. Да, да, и все работают. Я считаю, что в данный момент, благодаря, опять же таки, мэру, заступнику мирского главы, сейчас, в данный момент, есть какой-то результат о том, что приостановлено. Вот это самое главное. Вопрос. Добре, залишаються питання до спецінспекції, згідно листа, який ви показали. Які питання має вирішити, чи які проблеми має вирішити спецінспекція? Після якого, після цього вірогідного вирішення, будівництво таке може продовжити. Потім є відповідь. Так, відповідаємо, поки у нас налагоджується телефонний зв'язок. Отже, які питання залишаються до вас? Чи, верніше, у вас до мобільного оператора? Я скажу, в даній ситуації, коли є акт на земельний участок, коли є аренда, є власник, то влияние инспекции не может оказать на эту ситуацию. Но несмотря на то, что мы не можем оказать влияние, мы к этому делу подключились,
вплотную инспекция подключилась вместе вот с депутатом. Мы стали грудью и не дали строительство. К сожалению, на Николаевке в этих вопросах чуть-чуть запоздали. На Николаевке они надеялись на Табалова, на Шаталова, вот, на горячую линию. А мало надеялись на вас. Да. А мало надо не надеяться, а действовать, вот как Катрановка действовала. Тогда получится. Но дозвольте. Я немножко еще хочу добавить. Давайте телефонный дзвінок нарешті вислухаємо. Здається, все нормально. Алло. Алло. Слухаємо вас. Я живу напротив хлебозавода, на нашій трубі на хлебозаводі стоїть 4 таких антени. Куди ми не зверталися? В місцеві власті, Київ писали, і ніяких результатів, санстанції визивали. А ви говорите, що не обращались. Наверно, треба так виходити, як оці люди виходять, іначе в нас ніде не задобиться. Скажіть, питання до вас особисте. Ви відчуваєте який шкідливий вплив від Києва? Так, ми відчуваємо. У нас люди в домі боліють всі. И люди преклонного возраста, и в нас и горло течет, и болит голова часто, и мозги болят, и все на свете. Куди мы не обращались, никаких результатов. Коли це було, коли ви зверталися? Це було не сьогодні, я так розумію? Не сьогодні, в течение года. И в Київ писали, и до Ларина на горячу линию зверталися. І в санстанцію зверталися, до нас санстанція раз за 4-5 приходила. І ніяких результатів. Я от по санстанції я можу додати наступне. Коли я задал вопрос подрядчикам, а где согласование с нашей санстанцией? Оказывается, нету. Оказывается, они согласовывают в Киеве санстанции, с киевской санстанцией. Страдаем мы, а согласование в Киеве делается. И декларация киевская. Гнать их шею надо, этих дармоедов-строителей, с этими вышками. Игорь. Є сьогодні документи, ви бачили ці документи, на дозвільні документи на будівництво? Які висновки взагалі наявні дозвільні в цьому пакеті? Дозвільні документи є санітарний паспорт, який отриманий ними в Києві, це брат МТС Україна, а також декларація про початок виконання будівельних робіт, от, які вони зареєстрували. Згідно закону, цих документів вистачає для того, щоб почати будівництво будь-якої вежі мобільного зв'язку? Якщо даний оператор мобільного зв'язку вже встановив десяток таких веж, можливо сотню, я не знаю, скільки їх в Кіровограді, до речі, хтось знає відповідь? Цікаво почути. І все було нормально, то чому на цій вишці от вони... Справа в тому, що в 2011 році зміни пішли в чинному законодавстві. І от зміни в чому? В тому, що спрощена була система декларування будівництва. От. І на підставі цих змін, цієї декларації на початку робіт вистачає. Все законно зараз. Все законно. Але з їхнього для боку. Для того, щоб ввести цю вишку, скажімо так, мобільного зв'язку в дію, повинно бути погодження від територіальної, скажімо так, від міськвиконкому. Погодження є? Погоджень нема на сьогоднішній день. Але вони можуть його взяти, я так розумію, так? Коли вони вже... В момент пуска наладочних робот. Так чи ні? Одну секундочку, є телефонний дзвінок і там, здається, інша адреса, не ті, про які ми говоримо. Алло. Добрий вечір. Добрий. Я з балки дзвоню. У нас тут дві вишки стоять. У нас когда-то был кинотеатр такой, его выкупили. И вот хозяин втихаря там договаривается с вот этими операторами. Вот они первую вышку поставили в начале 2000-го, ну, вернее, уже 2001 год, не знаю. У меня был телевизор Супра. И вот представьте, я так картинку сижу, телевизор смотрю. И тут шум такой, как инопланетяне, знаете. И я сижу и слушаю, смотрю картинку одну, а слушаю, как люди по мобильному телефону разговаривают. Ну, я сразу не мог понять, в чем дело. Потом понял, когда увидел, что стоит станция. Ну, телевизор тот сломался, сейчас другой телевизор, уже этих проблем нету. Ну, буквально вот это, наверное, полгода, может, чуть больше. Смотрю, уже вторая вышка стоит. Но никто никого не спрашивал, никаких... Я не могу сказать, что она именно на меня влияет, там, ну, как говорят, на мозги, да, там, ну, так, на яке, знаю, зомбування, ну, так, и вы потом идете, и когось там душите. Я розумію, цього не відбувається, це вже добре. Але проблема, я так зрозумів, що вона не поодинока. Давайте ще раз по другому колу. Мають мешканці отримувати дозвіл на будівництво, про що Андрій сказав на початку? В цьому переліку документів має бути дозвіл чи має бути погодження від мешканців? Громадське слухання. Можна. Погодні вежі громадське слухання. Я без веж залишимось. Ну, чесно, якщо нашого народу запитати, відповідь, у нас такий можна характер, що обов'язково знайдуться ті, які будуть незгодні. Ми нічого взагалі будувати не будемо. Давайте питати дозволу за все, значить, і у нас нічого не буде. Одну хвилинку. Я хочу внести трошки ремарку таку. Станом на 21 січня цього року
От, інспекція, Держсільгоспінспекція видала акт про те, що обстеження земельної ділянки. Нема зміни цільового призначення цієї земельної ділянки. Це порушення. Одне з багатьох порушень. А можна позов до суду ось на підставі... Давайте позов до суду. Аби всі зрозуміли, Ігоре, про що мова? Мова про те, що будівництво вежі розпочалося на території шиномонтажу. Більше того, шиномонтаж має сам орендує цю ділянку, правильно? Да. І тепер фактично змінив її форму використання. Скажімо так, із земель житлової та громадської забудови треба перевести в землі промисловості, транспорту, зв'язку, таке інше. От, такого переведення нема, воно відсутнє. Тому відносно цього порушена стаття 96 Земельного кодексу України, що відображено в акті інспекції. Роман, як організатор акції, це ви лише зробили цю акцію і чекаєте наступного кроку? Не знаю, з чого боку він буде, з боку міської влади, з боку оператора мобільного зв'язку. Що далі? Та, власне, це питання Ігорю теж можна адресувати. От що далі? Маємо проблему. Наскільки всі зрозуміли, міськвиконком просто... отримав неправильний пакет документів, неналежним чином оформлений. Ну, помилочка. Виправимо ці недоречності і все. Так. Фактично проблема вирішена. Будемо будувати. Голова міськради повинен захистити членів територіальної громади, мешканців цього мікрорайону. І повинен ініціювати судовий процес до суду. Для того, щоб, скажімо, скасувати рішення по реєстрації декларації ДАСК. Не можуть защитити. Народного депутата нічого. Це по-перше. По-друге, Андрій Олександрович Табалов, який займався з середини серпня цим питанням. Ну, результата нет. Він і зараз цим питанням пакети займається. Пакети горять, для чого вони горять? Вишка стоїть. Якщо тут є результат, то там немає. Я тут бачу депутата Шабардіна, який каже, що мені дзвонили люди, і він має 1000 підписів. Можна, ну, я прокоментирую? Ага. Я лично обращалась к Александру Сергеевичу Шабардіну, одна із перших, наверное, ну, конкретно к вместе с квартальным комитетом, с жильцами. Вот. Вы вопрос поднимался такой, о, почему не слышно? Другие люди бастуют, много людей. И много по Украине показывают, против вышек людей выходит. Много. Это, если посмотреть информацию, очень часто. Просто не все это озвучат. Наши депутаты, вот, Александр Сергеевич, Виктор Анатольевич, это те люди, которые пришли и просто весь город, как говорится, во-первых, защитили нас, да, вот, жильцов. И если бы не они, я не знаю, это бы строительство закончилось бы точно уже давно, и эта вышка бы стояла. Это 100%. Крыши текут. Сплошные антенны. И с ними тоже надо бороться. А там есть начальники КРЭПов, ЖЭКов, которые не должны допускать. Можно еще один момент? Я разбиралась тоже, ну, читала много информации разной и посмотрела декларацию, которую нам ксерокопию предоставили. Там написано декларация, все, в общем, зарегистрирована в Киеве, да, и написано жилых домов, ну, то есть там какие жилые дома есть, и прочерки стоят. То есть они подают декларацию уже, заведомо декларация неправильная, потому что не написано, что есть в округе жилые дома. Эта декларация регистрируется в любом случае автоматически, если она правильная. Но ее никто не проверяет. Вот поэтому такая ситуация складывается. А потом они сказали, вы обращаетесь в суд, и только в таком случае можно там отменить. До секунду. Чому одразу, не знаю, що вас зупинило подати судовий позов? І вас, було на розгляді в прокуратурі області. І зараз це питання під контролем. Прокуратурі області. 18 грудня 2012 року від народного депутата України Андрія Табалова до прокуратури Кіровоградської області було направлено депутатське звернення. І прокуратура надала відповідь, що земельна ділянка, на якій розташована базова станція, використовується не за цільовим призначенням. Віктор Анатолійович видав припис про припинення будівництва, теж коли був присутній. О. Тому, от, коли є всі документи про те, що відбувається незаконне будівництво і базова станція протягом 3 годин з 5 до 8 ранку монтується за допомогою крана висотного все це. Просто реально люди не встигли як слід відреагувати. О. Я реально був піднятий з... У нас є телефонний дзвінок з Олександрії. Алло. Алло, добрий день. Добрий. Добрый день, вас Александрия беспокоит. У нас точно такая история. Мы уже полгода воюем по улице 6 декабря на расстоянии 5 метров от квартир. Поставили станцию, застройщики ведут себя нагло. Депутаты местного совета были против. Обращались к Варину, обращались в Киев. У вас в Кировограде есть такая Осноч, начальница инспекции. Дает разрешение она.
Нам она объяснила, что она не знала, что здесь школа в 20 метрах, детская площадка на расстоянии 4 метров и 5 метров. Сделали замеры при норме 2,5. Еще когда стояла одна батарея и станция была без нагрузки, у нас в квартирах уже было 2,7. А сейчас там стоит 13 батарей. Люди болеют, жалуются. Посоветуйте, куда нам обращаться? У нас точно такая проблема. Мы полгода воюем. Угу. Дякую за дзвінок. Давайте... Кабинет министров 1000 подписей собрали и написали отношения. Помогите и нам. Улица 6 декабря, 135, магазин АТБ на крыше, вылетели эту в 5 метрах от наших квартир. Ну, ось певна конкретика є. При нормі 2,5, при одна батарея, я так розумію, те, що на цій вежі, ось ці батареї, так? Ось ці вони. Ну, взагалі-то, і 2,7, а зараз їх 13. Антени мають давати випромінювання, мало того, вони дають це випромінювання не постійно. Тобто, якщо є навантаження на антену, воно збільшується вночі, вона мінімальна. Ну, це не тішить людей. А інша, я розумію, ну, тут яка справа? Ніхто ж не заміряє далі. Тобто ми не знаємо, ми робимо припущення, що воно випромінює більше. Ми робимо припущення, що вони хворіють саме через ці антени, а мешканці дому там через пару кілометрів всі здорові, да, всього дому. Ну, навряд чи це є насправді. І у нас є ще така функція, що ми самі собі на підсвідомості можемо переконати. Да? Постав сосну і скажи, що вона шкідлива для здоров'я, півдому буде вважати, що вони хворіють саме через те дерево. Тобто проблема набагато ширша, ніж ми можемо собі уявити. А от що робити Юліні побоювання я поділяю. Якщо дійсно ми не можемо знати, чи впаде вона на будівлю, тобто, чи не впаде. Тобто це теоретично можливо. Вежа може впасти. Я не знаю, чи є у нас в місті, в області така організація, яка взяла і проконтролювала. Вона може впасти, чи не може впасти? Тому що якщо вона впаде, буде вже пізно, звісно. Ну, держбудконтроль, наскільки я розумію. Ця жінка дає відповідь на моє ім'я. По Калужской 29 порушений законодательство в сфере межбудивельной деятельности не выявлено. На данный час работы на объекте зупынены. Зупынены, значит, было порушение, если зупынены. Вот что творит наша эта инспекция державная. И я обратился к губернатору и получил ответ с администрации. Мне он не понравился, потому что эту инспекцию взяла администрация под защиту. Ну что вы решили, если зупинили будівництво, чтобы было автоматическое порушение? Ну она дает мне ответ. Ну, только не она призупинила, это мы с Чемердином призупинили. Ну на вимогу, правильно, це ж не доводить. Я хочу добавить по поводу циничности фирмы, которая производит, ну и по поводу ГАСКа. Значит, у меня тоже был неприятный инцидент с ГАСКом. Вы говорите, мы опоздали с протестами. Нам врали три источника. Первый источник – это хозяин этого участка. Второй источник – вранье. Это фирма, которая строит. А третий источник – это ГАСК. Он нам тоже врал. Цинично врал, говорил о том, что будет строиться там павильончик небольшой. Как мне потом оказалось, вражение, вышка. Відсутні спільні правила гри між мешканцями, забудовником і, в даному випадку, міською владою. Я хочу продовжити. Одну секунду. Здається, в нас є порада, куди звертатися іншим людям. Алло, ми слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо. Хотів би предложить, как бы, у нас существует в области еще областные инспекции, которые занимаются вопросом, что здесь рассматривается. К примеру, одну я услышал, это сельхозинспекция, которая земельные вопросы. Есть инспекция, вот, следящая за радиоэлектронным оборудованием и использованием. Это вышка, это что упомянуто, она не одна. Есть регламент на вышки эти и на конечное радиоэлектронное оборудование. Этим он занимается инспекция радиочастотной связи. Еще одна есть инстанция, инспекция испытаний защиты поживочки Кировоградской области, которая самая большая инспекция, у которой обозрение по рынку оказания услуг, строительства, эксплуатации и защиты, это 14 регламентов, включая радиоэлектронно-конечное оборудование. Я как бы вот хотел, что же не обращаются к другим инспекциям. Здесь все сказали много и в сущности ни о чем.
Дякую вам за дзвінок. Ви звертались принаймні в одну із перерахованих інстанцій? Або ви вперше чуєте про них? Чого? Зверталися. І в інспекцію «Укрчистотнагляд» немає зараз відношення до будівництва базових станцій. Я хотіла сказати про інше. Ви запитували, чи потрібно питати дозволу у мешканців, так? Живий приклад. Якщо розпочалося будівництво базової станції, і люди підняли галас, людей вели будівельники в оману, не МТС, будівельники, то, напевне, необхідно людям звернутися і до будівельників, до їх дирекції, і до дирекції МТС. У мене одне запитання до мешканців Новомиколаївки. Вони звернулися до Олександра, Андрія Олександровича, вони звернулися до організатора, вони звернулися до всіх інстанцій в місті. Вони зверталися безпосередньо до адміністрації оператора МТС в Києві на Лисицьку 15, куди звернулися і Олександр Шамардін, і мешканці Катранівки з своїми підписами, і представники влади в особі Дзядуха, які отримали після цього реакцію від МТС, що вони почули людей і вони призупиняють будівництво до погодження з ними. Мені здається, що мобільний оператор призупинив будівництво тільки тому, аби не нарощувати, не проводити ескалацію конфлікту. Розумієте? А не тому, що це шкідливо, або ще якісь вони мають за собою проблеми. В них все добре, вони дали офіційні відповіді, все сертифіковано, все не шкідливо і все нормально. Єдина проблема може бути лише в земельній ділянці. Якщо не так, будь ласка, заперечте. Чи звертались? Київ, там, на Лейпциг, ще кудись. Дуже просто. Особисто я пішов в центральний офіс нашого Кіровоградського МТС. Приходжу, кажу, хлопці, відбувається будівництво, з ким можна про це поговорити, щоб дізнатися. І мене наші кіровоградські спеціалісти МТС кажуть, їдьте або звертайтеся в Дніпропетровськ. Тобто мені для того, щоб вияснити ситуацію, треба як мінімум звернутися в Дніпропетровськ і вияснити, будівництвом у нас в Кіровограді керують з Дніпропетровська. Це не дивно, як для мене. Кіровоград – це МТС. Взагалі в Київ центральний офіс. І писати обов'язково письмово, що це розмова. Один із ініціаторів громадської організації, ініціативної групи «Кіровоград – наше рідне місто», я за те, щоб всі ці питання, в тому числі і МТС, ми вирішували тут на місці. Є в нас представництво МТС, давайте з ними. Вони кажуть, ми не вповноважені. Тобто вони принижують нас тим, що їдьте в Дніпропетровськ за 300 кілометрів, там виясняйте, ми не при ділах. Я хочу додати те, що представителі МТС з Дніпропетровська приїжджали. У меня была встреча с представителями из МТС Днепропетровска, Кировограда. Значит, я им сказал, ребята, я вас прекрасно понимаю, это бизнес, да, все занимаются бизнесом, я прекрасно понимаю. Но есть сейчас ситуация, в которой люди недовольны, то, что происходит. Я вам организую встречу с людьми. Если вы со своей стороны, пожалуйста, докажите, да, мешканцам микрорайона о том, что это не вредно. Вопросов нет. Если вы согласуете эти вопросы, и люди будут не против, приехали представители, мы общались, и я сказал, пожалуйста. Уявимо собі ситуацію, що, до речі, у нас просто шквал дзвінків зараз іде, називають всі адреси міста Кіровограда, тобто всі мікрорайони, якщо хочете. Це означає одне, що наша сьогоднішня програма, ми завершимо тим, що ми завтра закриємо всі мобільні вежі. Не буде мобільного зв'язку, так. Давайте референдум проведемо, не буде мобільного зв'язку. Питання, як зробити так, аби цього не сталося, тому що буде погано тоді всім від того, що мобільного зв'язку немає. Отже, що робити? До чого йдемо? За межі міста винести. І мікрохвильові печки туди ж, і телевізор, тому що також він шкідливий. Можна прокоментувати. Можна за межами міста в багатьох європейських городах, у Франції, у мене живе подруга, ставлять за межами міста, тобто за межами. І спокійно люди користуються, і зв'язок отлична, просто отлична. Тобто можна поставити більш мощну станцію, але вона гораздо дорожче стоїть, розумієте?
Вот время, Кстати, для Украины пока еще не можно. Да. То, что надо находить компромиссные решения, вы правильно говорите о том, что в данный момент и компания МТС должны работать, и мешканцы микрорайона должны быть задовольны всеми этими питаниями. Значит, для этого надо находить компромиссные решения. Естественно, общаться и с представителями МТС, и с жителями, и для этого и находить выход с положения в этой ситуации, потому что другого варианта я не вижу. Юля, поклавши руку на сердце, скажіть мені, ви зможете досягти компромісу із мобільним оператором, і що може бути цим самим компромісом? Ну, я скажу від себе, запропоную. Це може бути, я не знаю що, хай дитячий майданчик, такий, який облаштували там десь в одному з мікрорайонів Кіровограда, яких відкрили там десяток чи більше. Що ще може бути? Я не знаю, там асфальтна дорога нова. Що може бути компромісом? Другі міста какие-то, Тому що вони скажуть, нам ось тут ця вежа потрібна, не за містом, а саме тут. Давайте шукати компроміс. Що може бути компромісом? Ну, в моєму випадку компромісів точно бути не може. І так же само в тисячі людей, які підписались. Компромисса быть в этом случае не может быть никакого, абсолютно. Это раз. Во-вторых, еще один момент, еще комментирую. Пожалуйста, вот наш депутат построил нам через дорогу детскую площадку. Я с ребенком постоянно выезжаю туда с колясочкой, играемся, все. Уже есть площадка, уже. А строительство... идет изучать две площадки. Одна построили Майданс, да, ребята выиграли, построили площадку нам. И вторую площадку построил, пожалуйста, депутат наш. Он тоже вложил деньги, силы, люди приходили, помогали, все. Ну, вот. Честно скажу, хоть я получается, тут... компания МТС приехала, Днепропетровский, да, застройщики, они не посмотрели ни на что, ни на мнение жителей, ни на площадки, ни на детский садик, который находится там чуть-чуть дальше, немного, и ни на онкодиспансер, который еще недалеко находится. Детская областная больница, ни на что не посмотрели. Ну, это спокойно. Незважаючи на то, что я тут якось выступаю в роли адвоката дьявола, але в Юріному випадку, якщо я боюся, що воно на мене впаде, там, на дітей і на будівлю, то в мене б також компромісу не було. Ви знаєте, тут довести, що вежа впаде саме на вас, ще складніше, ніж довести шкідливість випромінювання. Якщо вона може впасти на будівлю, це вже... Тобто треба гарантувати на 200%, що вона нікуди не дінеться, що всі стандарти... Давайте ще раз до мешканців звернемось. Ви хоч один вірите в те, що можете досягнути компромісу з мобільним оператором? Так? Ні? Ні. Чи все ж таки так? Ви знаєте, зараз задавати питання присутнім у студії тим, хто на собі переніс обман, розумієте, важко казати. Можливо б, повернулася б ситуація абсолютно інакше. Я ж кажу, якщо б оператори МТС прийшли, або будівельники прийшли до людей і сказали, тоді б, можливо, пішло б інакше. Тобто вибачитись треба. Але зараз в цій ситуації запитувати у когось із присутніх, як би було, це як... Ні, я питаю, як буде. Компроміс можливий чи ні? Як буде після конфлікту? Ну це важко перепитати. Ну прийшли вони, перепитали. Ну уявіть собі, давайте ще раз по третьому колу. Мешканців, вірніше дозволу мешканців питати ніхто не повинен. Я правильно розумію? Ніхто не повинен питати у вашого дозволу на будівництво цієї вежі. І уявіть собі, що Віктор Анатолійович Іванов завтра-післязавтра приходить до вас і каже, вибачте, як не викручували, а всі законні підстави будівництво має. Продовжую. Ураном травим, излучением травим, а люди по боку здоров'я. Самое главное – здоров'я. Вишка не несет здоров'я, вред для здоров'я. Раніше, коли будували… Нічим недоведені свердження. Раніше, коли будували там якісь об'єкти промисловості, а вишка – це є об'єкт промисловості, то просто людям казали, ви будете відселені, а взамін відносно отримаєте квартири. Ну, всі пам'ятають ці часи, коли там будували. Навіть приклад є, коли будували десь там підземний перехід між Новомиколаївкою і Ковалівкою. Населенню казали, збудується будинок, всі отримують квартири. Це, називається соціальна угода. Хтось погодився, хтось не погодився, але було запропоновано. Іноді, звісно, силою все це. Людям навіть не запропонували. І зараз багато прикладів в інтернеті можна, коли будуються великі підприємства, там свинарники, качатники, гусятники, і від того ж теж буде якісь наслідки, буде якийсь запах, все це. Це те саме, що ви посеред житлового приватного сектора міста розведете великий свинарник. І сусіди як будуть реагувати на запах? Ну, я зрозумів, золоті слова прозвучали, це називається соціальна угода. І мені все ж таки здається, що останнє слово тут буде саме за міською владою, за міською радою, якщо хочете. Тому що законодавче поле нині таке, що правда у тих,
у кого в руках мобільні вежі, я скажу так. Тобто всі підстави продовжити будівництво в них будуть. Якщо вони узгодять ці документи із суборендою чи орендою, тобто законно розміщено, вони займають цю ділянку чи незаконно, уявімо, що зможуть це зробити чи не зможуть. Должны бути чітко прописані правила ігри, по которым надо, которых надо играть в эту игру. А в данный момент, я так понимаю, пока правил игры этих, да, вот мы только было принято в декабре решение о том, чтобы да, разработать положение на установление меж МТС, там, Киевстар. Я считаю то, что в данный момент нету правил игры. Как они должны... Что они должны... Государства, да. Нет. Ну, в общем, говорим на уровне, да, этом, да. Да, на уровне нашего города. Я считаю то, что если будут правильно прописаны правила игры, то будет правильно приниматься и решение. Ваша позиция, как має завершитись ця ситуация? Я изначально говорил, и сейчас говорю о том, что эта ситуация должна закончиться положительно для всех, и для жителей микрорайона. И я также рассматриваю ситуацию со стороны МТС. Почему? Потому что, опять же таки, это бизнес, это уже и вложенные колоссальные деньги. В данный момент сейчас я вот звонил представителю и говорил о том, что может быть какое-то другое место, да, найти, поставить эту вышку, перенести в другое место, для того, чтобы не было противоречий между жителями, да, и вами. Ну, в данный момент пока... Пока в данный момент мы не знаем, какие, допустим, варианты, да, или как пойдут они, не пойдут. Ну, пока мы контролируем эту ситуацию. Перспективне винесення питання на сесію міськради, де, а власне воно має бути винесено, тому що якщо будуть вироблені ці правила гри якісь, так, це, да, має бути проголосовано, да, депутатським, да, корпусом. Да, да, да. Хто сьогодні відповідає за цю роботу? Ну, це управління архітектури і управління земельне управління. Будемо чекати. Тоді до Романа і до Ігоря питання. Ваша точка зору на вирішення ситуації? Ну, скажімо так... Не будувати категорично, чи будувати через соціальну угоду, перед через тим, компроміс? Перед тим, як відповісти, чи... скажу, що згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, є стаття 26, пункт 38, де вказується, що до виключної компетенції сільських, селищних, міських рад відноситься надання відповідно до законодавства згоди на розміщення на території селища, села, селища, міста нових об'єктів. Новий об'єкт є ця вежа МТС. Моя позиція така, якщо буде, скажімо так, відносно цього питання, досягнута якась згода, от, і якщо мешканці мікрорайону, не тільки Новомиколаївки, а інших мікрорайонів міста, от, не згодні будуть з тим, що там буде розташована дана вежа, її потрібно буде винести за межі міста. Ви не думаєте, що це буде прецедент винести всі вежі за межі міста? Можливо. Ну, це... Цікаво, що тоді скажуть оператори? Поле для діяльності. А що люди скажуть? Це ж якість нашого зв'язку. Ми ж всі не можемо. Всі, хтось, ну, сюди я думаю, що науково... За здоров'я, з телефонами. Якість, я гадаю, що науково-технічний прогрес дійде до тієї межі розвитку, коли можна буде. Я вважаю, що ми не зупинимось, коли можна буде обійтись і без веж. Я не кажу, що це буде якомусь ближчому чи далекому майбутньому, але я думаю, що скоро буде, що придумають через супутник, ну, через інше. Це фантастичний інші... роман, я, ну, правильно розумію? Ну, чому фантастичний? Ну, через супутник є зв'язок, на крайній півночі не стоять вежі по всій півночі. Через, знаєте, супутник. Скільки це коштує? Тому, ну, а знаєте, скільки коштувало, як робили залізницю, щоб це рельси по всій території? Знаєте, питання в тому, що ми говоримо за найближчу перспективу. Ну, і за мешканців, а зараз у даній ситуації... От по цих адресах, я думаю, що просто перейдено межу, особливо на Новомиколаївці, межу перейдено нахабністю. І в даній ситуації, я думаю, що справа буде вирішуватись в судах. Ось це правильно, нарешті. Віктор Анатолійович, останнє слово і завершимо. Ну, я скажу, що в цих питаннях не повинно бути ніякого компромісу. Депутат правильно сказав, повинна власть на месте, в Кировграде, должна определить правила, проголосовать. И только по этим правилам работать. Но я скажу, они... разговор был насчет того, что власть определит правила и какие документы надо. Они с этим не согласны тоже. Ну, мы тут у них питать не будем, если будут правила. Мы будем просто выполнять, какие они. Есть положение, говорится, на уровне государства, декларации, и все на этом.
Ну, якщо компромісу не буде, то війна. Ви знаєте, до чого я веду? Без мобільної зв'язки і без мобільної. Говорили сьогодні ми про межі мобільного зв'язку, і головна проблема, ось, власне, вона викристалізувалась на сам кінець програми. Питання в іншому. Ось у чому. Відсутність єдиних і чітких правил гри. Тільки за таких умов ми не створюватимемо в подальшому подібних конфліктних ситуацій. Що ж до конкретно цієї станції, яка будується на Катранівці чи на Новомиколаївці, якщо не досягнете компромісу, власне, три сторони, то втратять всі, як на мене. Тобто мешканці не отримують того компромісу, оператор не отримає мобільної вежі, місто не отримує, я не знаю, благоприятного інвестиційного клімату. Про те, що сказали, пропозиція винести за межі Кіровограда, ви знаєте, як на мене, це може стати прикладом колективного позову громади до мобільних операторів. Тобто вся громада Кіровограда може подати позов на всіх мобільних операторів Кіровограда, на всі вежі одночасно. Для того, аби цього не сталося, аби все ж таки ми мали якісний мобільний зв'язок, треба єдині правила гри. Чекаємо на це від Кіровоградської міської влади. Це було ток-шоу «Ми». Хай щастить!